Усім привіт! Готую сьогодні ось таку сирну запіканку з гарбузом. Ось така краса получилась. Якщо вам сподобалося, залишайтеся. Легко все і просто. А ось які інгредієнти входять в нашу запіканку. Значить, пів кіло сиру, 25 грам провареного маку, 2 яйця, 2 столові ложки крохмалу і ванільного естракту також. 1-2 ложки, дивіться собі по смаку. Цукру також. По рецепту йде там, по-моєму, 80 грам. Я давала 2 ложки. Кожний собі, дивіться. Пюре гарбузове пів кіло потрібно. Так само цукру давайте до смаку, грам 80-100, я не знаю, хто яке солодкого хоче. 2 яйця також сюди йдуть. І цедра 1 апельсину. І зверху буде така залівка. 100 грам пюре гарбузового, 100 грам сметани, 1 яйце. Ну і цукру до смаку давайте, столову ложку, 2, скільки вам там подобається. Це все перебиває зараз оцим блендером до однорідної маси. Треба, щоб оці дві масі були, ну, хоч приблизно одинакової консистенції. Ось дивіться, маса сирна вийшла хороша. Маса ця гарбузова вийшла трохи рідкувата. Я додала сюди трохи крохмалу. Дві такі десертні ложки. Воно трошечки збере його. Зробить густішою. Ну і ось така заливка вийшла. Зараз беремо форму і це все викладаємо. А щоб розрідити цю творожну масу, якщо вона у вас дійсно така загуста, бо сир суховатий, то можна додати сметани. Зробити більш таку рідшу суміш. І так, форма у мене 23, по-моєму, сантиметри. Пергаментний папір змастила олійкою, посипала гранолою, але це також не обов'язково. Можна печивом, можна то, що хоче, у кого що є, можна зовсім нічого не. І викладаю отак по ложці, в такому порядку, хаотичному, одного і другого тіста ніби. І потім це. Сподіваюся, що я довела до нормальної консистенції. Воно повинен бути малюнок такий, як, ну, мраморне, щось до вподоби. Бачимо, що вийде. Роблю вперше разом з вами. Зверху знов це. Ось такий у мене получився пиріг. Зараз такою тоненькою спажкою беру і це все отак порозвожу. Щоб усередині получився такий мраморний візерунок. Він і зверху буде гарний, і всередині. Можна творожну масу робити з ізюмом, я робила минулого разу. Можна з маком, як вам більше подобається. Відправляємо цю красу в духовку на півгодини, десь на 180 градусів. Дивіться, через півгодини залила заливочкою, хоча кажу, що це не обов'язково. 15 хвилин ще додавала і залишаємо, щоб він остив. Годинку може. Потім будемо нарізати, тому що воно хоче, щоб добре був холодний, гарячий ще. Ну що, прийшов час спробувати, що у нас вийшло. Момент істини. Ну, якось отак. Творожної маси більше вийшло. Ось така смакота вийшла. Ніжно, легенько, не дуже солодко. Кому сподобалося, інгредієнти напишу під відео. Смачного!